Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Просвітницька акція «Не кипішуй, голосуй» у ці хвилини триває на театральному майдані обласного центру. Її організували члени коаліції громадських організацій «Тернопільський центр реформ». Під час заходу учасники громадських організацій допомагають перевірити, чи є людина у списку виборців, відповідають на запитання щодо виборів і показують, де шукати передвиборчі програми кандидатів. Також організують вікторину із запитаннями про вибори та обов'язки президента України і перформанс, який мотивуватиме людей йти на вибори, розповіла керівник секретаріату коаліції громадських організацій Тернополя Марія Іщенко. Я забувся, бо мені не відповідає. Ми намагаємось спонукати людей задумуватись над тим, що якщо вони не підуть на вибори, то їхню долю вирішать за них люди, яким цікаво зробити країну такою, як вони її хочуть бачити. Наприклад, як оцей дядя з Києва. Або такі чиновники, як я. Тобто ми закликаємо людей йти і голосувати. Ми не говоримо за кого, тому що це вибір особисто кожного. Тут ми проводимо вікторину стосовно знання взагалі виборчого законодавства. Даємо 5 питань. Людина, яка пройшла власне цю вікторину, отримує такий невеличкий подарунок, блокнотик і наклейки. Також ми можемо розповісти, як себе знайти в списку виборця. Не на всі знали відповідь таке, от як про те, що депутати не отримують зарплату, а вони як депутати міської обласної ради. Я це вперше навіть не уявляла, що таке може бути. І те, що сайт там якось відвідуваний сайт, то теж такого не знала. За словами Марії Іщенко, таку акцію у Тернополі проводять вперше. Захід триватиме до 18-ї години. Участь у ньому беруть 20 членів Тернопільського центру реформ. Коаліцію громадських організацій «Тернопільський центр реформ» створили у 2017 році. До неї входять 28 громадських організацій Тернополя. Її члени займаються розробкою і впровадженням реформ в обласному центрі, повідомила керівник секретаріату коаліції Марія Іщенко. Детальніше про просвітницьку акцію дивіться у випуску о 19-й годині. У Тернополі стартував проект «Про милосердя». Його учасники доставляють гарячі обіди людям з інвалідністю. Сьогодні приготували перші 5 порцій і розвезли їх. Організатори проекту – Тернопільський благодійний фонд «Карітас», волонтерський лідерський рух і громадське об'єднання «Файне.UA». Більше у сюжеті Тараса Бурака. Це кухня благодійного фонду «Карітас». Кухар Любов Войтович сьогодні приготувала 5 гарячих обідів для людей з інвалідністю. Сьогодні ми приготували першу страву – це суп рисовий, каша гречана і відбивна куряча, салат з бурячка, хлібчик, булочка, йогурт маємо для наших стареньких, одиноких, які не можуть вийти з дому. Ми їм приготували такий гарячий, свіжий обід. Зараз ми їдемо до кого? Тамара Гречишнікова – пенсіонерка, доглядає за чоловіком. Їм волонтери привезли 2 гарячі обіди. Велике дякую. Тут так багато всього. І йогурт – добре. Я не можу, бо важкий інсульт перенесла, а в чоловіка – ноги. Я думала, що він за мною буде доглядати, а я за ним доглядаю. Ноги відняло і ще й діабет. Директор благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук каже, гарячі обіди від фонду возитимуть раз на тиждень до кінця березня. Також він розповів, як обирали людей, яким продукти харчування возитимуть додому. Коли будуть возити цей обід, очевидно, що в час перед обідом, так, щоб людина відчувала, що вона обідає. Ми вибирали, перш за все, людей, і це було домовлено з ініціатором цього проекту паном Сергієм Кичулою. Ми вибирали людей із нашого проекту, який називається «Домашня опіка». Це є проект по стареньких, літніх, одиноких людях. Ці люди старенькі вже є роками перевірені. Координатор проєктів громадського об'єднання «Файне.UA» Юрій Кулик розповів, проект «Про милосердя» наразі працює у тестовому режимі. Зараз збирають кошти на інший автомобіль, який залучать до проекту.
Це автомобіль одного з підприємців Тернополя, який надає автомобіль в тестове використання на певний період часу. Цей автомобіль не буде переданий на Caritas. Він буде просто виконувати функцію тестову по розвезенню і забезпеченню їжею потребуючих. Потрібно ще один автомобіль, але формат автомобіля має бути інший. Це вже, наприклад, може бути малий автомобіль, ну, до прикладу, кадік, але який зможе розвозити їжу потребуючим, а також в кузові зможе перевозити одну людину на інвалідній колясці. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини. Благодійний фонд «Caritas» у Тернополі заснували у 1994 році. Його мета – допомога потребуючим. Волонтерський лідерський рух – це всеукраїнська організація, яка реалізовує проекти у більшості областей України. І громадське об'єднання «Fine.ua» діє у Тернополі понад рік. Об'єднання займається розвитком міста, населення і реалізацією благодійних проєктів, для яких організації створили відповідний фонд, повідомив Юрій Кулик. 60 плащ-палаток і 7 пар штанів пошили учні Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг і туризму для бійців операції Об'єднаних сил. На них написали побажання для військовослужбовців. У Донецьку і Луганську області їх передасть волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетіца. Це виробнича майстерня Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму. Тут з січня цього року учні шили партію плащ-палаток для українських бійців. Марія Мельничук пошила одну плащ-палатку. Зараз на ній дівчина пише побажання військовим. Я напишу, що дякую тобі за мирне небо, за те, що я маю змогу навчатися тут і робити добро людям. Учениця училища Марія Колодницька на своїй плащ-палатці виводить напис «Перемоги». Я пошила, ну, як на мене, то одну плащ-палатку, але я ще допомагала моїм одногрупникам. От, час у нас пішло не досить так багато, плащ-палатки шилися досить швидко і не було складних вузлів. Чому саме перемоги? Тому що перемога, вона важлива, напевно, зараз. Марина Гулик показує елементи плащ-палатки і розповідає про техніку її пошиття. Ми спочатку, коли отримали крій, спочатку обробляли прорізи для рук, потім ми виготовляли застібку, виготовляли капюшон, потім ми зшивали бічні, виготовляли петлі і пришивали гуцики, ну і низку. Для виготовлення однієї палатки потрібно десь 3-4 дні. Волонтерка Христина Фетіца одягає плащ-палатку на учня училища Дмитра Мариновського. Він може тут і автомат тримати, і якщо треба, то руку сховати всерединку. Волонтерка вручає учням та викладачам училища подяки від логістичного центру допомоги бійцям АТО та від громадської організації «Спілка бійців та волонтерів АТО». Те, що ви зараз зробили, це викликає дуже велику похвалу, дуже ніжні такі щирі внутрішні почуття того, що для вас насправді бійці – це не є просто люди, які там захищають десь Україну, а це є справжні патріоти, яким ви передаєте частинку себе в цих словах, які ви пишете на цих дощовиках, на цих плащ-палатках. Ми хочемо вам вручити подяку від логістичного центру і від громадської організації «Спілки бійців та волонтерів». Директор училища Галина Грушко розповідає, допомагають бійцям на Сході четвертий рік поспіль. Передають на Схід маскувальні сітки, одяг, накидки, плащ-палатки. Цю партію плащ-палаток шили з січня. До нас звернулися волонтери, зокрема Христинка, і принесли шматки тканини, але в нас є фахівці своєї справи, кравці-закрійники. Зразу взялися за цю ідею, ми кроїли, моделювали, долучилися всі групи кравців-закрійників, і в принципі діти разом з викладачами дуже швидко це виготовляли, тому що ми розуміємо, наскільки це
потрібно, адже в кожного в родині, в селі є односельчани, рідні, які на сході, і ми свою от такий лепту, свій внесок вносимо в наближення перемоги. 60 плащ-палаток і 7 пар штанів учні училища виносять і складають у машину волонтерки. Христина Фетіця каже, сьогодні поштою відправить їх у Луганську та Донецьку області для бійців 10-ї, 25-ї, 54-ї та 93-ї бригад і 34-го батальйону. На передову їх доставлять вже завтра. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Логістичний центр допомоги бійцям АТО діє в Тернополі від липня 2014 року. І на цьому тема не все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 19-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Залишайтеся із нами.